У Тернополі завершилася реєстрація дітей до першого класу. Альона та Лідія Малиновські з Києва обрали для себе шосту школу міста. П'ятирічна Ліда каже, їй подобається цей заклад, бо тут навчаються її двоюрідні брати. Поіграти мені не буде сумно. Я вже думаю, що моїм улюбленим предметом буде хімія. Альона Малиновська каже, навчальний заклад їй порадили знайомі. До Тернополя сім'я переїхала через повномасштабне вторгнення російських військ у лютому. Ми 25 числа хотіли їхати, але нам не вдалося. Потім ми хотіли 26-го, 27-го, але перекрили мости. Ми всі ці дні жили в підвалі. Я тільки ходила додому, робила їсти, готувала дітям. День водила їх помити, переодягнути. А 28 числа ми зібрались за 3 хвилини. Ми взяли 3 маленьких рюкзака і кицьку. І пішки йшли з лівого берега на правий, на ЖД вокзал з дітьми. Діти мужньо вистояли, бо це 11 кілометрів, ми йшли пішки. І сіли в поїзд з боєм. Заступниця начальниці Тернопільського управління освіти Ірина Сум розповідає, загалом до 40 шкіл громади зареєструвалися 58 першокласників з інших міст. Подати заяви можна було в електронній формі з початку березня до 31 травня. Цьогоріч наказами керівників до першого класу зараховано 2524 першокласники. З них є 46 діток із числа внутрішньопереміщених осіб. Окрім того, ми бачимо по базі, що є ще заяви, які не опрацьовані керівниками. І з числа цих неопрацьованих заяв є 12 заяв батьків дітей внутрішньопереміщених осіб і 71 заява батьків, які знаходяться зараз за кордоном. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.